Привіт, Зоя, якщо тебе так звати. Так. Клас, приємно познайомитися. Я Мілена. У нас ще буде за декілька хвилинок з нами Даная. Ми разом читаємо тут казки. От. Сьогодні ми продовжуємо нашу казку про ліску-мармиску. І це така дівчинка, дуже цікавенька. Власне, в останньому розділі у неї з'явилася, якщо я не помиляюся, це був хом'ячок, муха. Але ліска вирішила, що возитися з мухою кожен день – це якось занадто для неї. І вирішила подарувати її, муху, своєму найкращому другові Андрію Березі. От. Тому, задоволені своєю оборудкою, Андрій Береза та ліска Мармиско не здогадувалися, чим це передаровування мухи обернеться для їхньої дружини. От. Продовжуємо читати далі. Оповідка третя, у якій зникає муха і з'являється цинам. З третьої спроби ліска Мармиско нарешті змогла потрапити ключем у потрібну шпарину й відчинити двері. Двері грюкнули. На підлогу полетіли черевики та рюкзак. Ні, ну як можна було таке зробити? Таке учудити, це ж просто капець! Ліска бурчала сама до себе, простуючи у свою кімнату. Що сталося, Люба? З кухні вийшла стривожена мама, яка того дня була вдома. Я страшенно зла! Неймовірно зла! Відповіла ліска. Андрійкова мама випустила муху на волю! Ліска дивилася на маму. Ти собі це уявляєш? А ще кажуть, що я нерозсудлива. На очі набігали сльози. Так мені ж 9 років, а тітці Валі 30 з гаком. То де ж її мудрість? Заспокойся трохи, ліско, і розкажи, що сталося, бо я щось нічого не можу зрозуміти. Що тут зрозуміти? Кричала ліска. Береза кілька разів забув почистити мушину банку. От його мама й вирішила, що раз він не може піклуватися про муху, то їй краще буде на волі. Вона схлипнула. Але ж яка воля? Вона ж її не у пшеничне поле випустила, а у двір за їхнім будинком. Ліска витрила сльози рукавом сорочки. Мабуть, якийсь котяра уже й з'їв мою бідну мушку. І да, що я її Березі віддала. Ну, добре, доню, не картай себе, намагалася заспокоїти дівчинку мама. Ти ж не знала, що все так скінчиться. Та й сама часом забувала почистити її банку, хіба ж не так? Та все так, але я ж її любила. Ліска продовжувала розмазувати рукавом сльози по обличчю. А тепер що? Тепер усе, немає моєї любої мушки. Ліска вже не стримувала сліз. Мама пригорнула донечку, і та не виривалася з обіймів, як частенько це робила, бо ж уже не маленька, а втиснулася мамі в груди і тихенько схлипувала. Так вони й сиділи, обійнявшись, коли задзвонив телефон. «Якщо це Береза, мене немає!» – крикнула ліска, ідучи у свою кімнату. «Скажи йому, що ти випустила мене на волю!» «Ліско, але ж Андрійко не винен. Думаю, він також переживає через муху. Усе одно мене немає. Так, Андрійку, ліска вдома, але зараз не можу з тобою говорити, бо дуже роздратовано, говорила Олена Мармиско з телефонну трубку. Я розумію, що ти не винен. Мене який час, і ви помиритеся. Коли тато повернувся з роботи, ліска вже трохи заспокоїлася, але ні за що не хотіла говорити про те, що сталося. «Лізуня, котику, що може зарадити твоєму горю?» – підлаштувався тато. «Може, підемо у кав'ярню на тістечка?» «Тату, та як ти можеш?» – обурилася ліска. «У мене друг зник, а ти про тістечка. І не соромно?» Татові було соромно. Він одразу якось став серйозніше. «Але ж чимось я тобі можу допомогти? Може, підемо в зоомагазин, і ти вибереш собі іншого хом'яка?» – запропонував він. «А я йому клітку змайструю, щоб просторіше було, боже, у банці тісно». «Ти думаєш це отак просто?» –
піти купити собі нового друга, а старого геть викинути з голови. Ліска все ще сердилася, але вже було видно, що трохи пом'якше. У зоомагазин вони пішли аж через 2 місяці, коли буря страждань трохи вщухла. В акваріумах у зоомагазині спали, їли, вовтузилися пухнасті хом'ячки. Були хом'яки карликові, зовсім крихітні, а були дуже волохаті, довгошерсті. По сусідству бігали жваві мишки, набагато активніші, ніж їхні ледачі родичі хом'яки. Ліска довго спостерігала за мишками, які невтомно ганяли по колесу, періодично заганяючи одна одну, щоб і собі потренувати м'язи. «Що, доню, може ти хочеш мишу?» – запитав тато. «Та ні, я просто дивлюся. Хом'яки мені подобаються більше, бо вони м'якенькі і пухнасті. Але не оті волохаті, їх, мабуть, треба щодня вичісувати». Вона підійшла ближче до акваріума з хом'ячка. «Дивися, тату, отой сірий весь час на когось дереться», – засміялася дівчинка. «А отой жовтуватий ніяк не може наїстися. Скільки ми тут, він увесь час щось гризе. Але я хочу, щоб ми взяли он того, найрудішого». Вона тиснула пальцем у куток акваріуму, що шародить і намагається від усіх сховатися в тирсі. Тато таки виконав свою обіцянку і змайстрував хом'якові клітку. Стінки з сіточки з дрібними дірочками кріпилися до дерев'яного каркаса. Одна стінка була з дверима, які замикалися на защіпку. Коли Ліска принесла малюка додому і поселила в нове помешкання, накидавши дрібно пошматованої газети, пухнастик тут же взявся знову шародіти. «От же ж шарудун!» – вигукнула Ліска. «Це ти його так назвала?» – спитала мама. Ліска на мить задумалася. «Та ні, це ім'я постійно нагадуватиме мені про муху шарудуху. Я його назву за кольором. Он, який він рудий, з коричневим відлиском. Якби була дівчинка, була б корицею. А раз ти хлопчик, будеш цинамоном», – сказала вона хом'якою, нахилившись над кліткою. «А який короткий варіант?» – поцікавився тато. «Циній? Цинік? Я знаю, синій!» «Тату! Він не синій, а рудий!» – заперечила Ліска, але не серпилась. Знала, що татове прізвисько призиветься, і батьки тепер цинамона тільки синім і зватимуть. Якщо тато давав комусь прізвисько, воно приростало намертво. Якось у мами на роботі з'явився новий співробітник на прізвище Грошко. Чи тато спершу не дочув, чи спеціально переінакшив, але в сім'ї Мармисків той товариш згадувався винятково під кодовим іменем Горшок. Тато так і питав у мами: «Як там ваш Горшок поживає?» Мама перші кілька разів виправляла, а потім перестала. Так і цинамон, щойно отримав ім'я, на додачу дістав ще й прізвисько. «Подзвоню Березі, хай прийде подивиться. Він же любить хом'яків, на відміну від його мами». «Лізуль, ну коли ти вже вибачиш тітці Валь?» «А ніколи! Хіба можна домашніх тварин у дику природу випускати?» Обурилася Ліска і, набираючи номер Андрійка. «Ало, Береза, можеш зайти до мене? У мене є хом'як. Тільки не проси, додому я його тобі більше ніколи не дам». Андрійко примчав до Ліски через 5 хвилин, і вони відновили спостереження за гризунами. Тепер в особі цинамона з кодовим іменем Синій. Він іще не знав, куди потрапив. З переїздом до Ліски Мармисько нудне життя скінчилося. Попереду чекали захопливі пригоди. Так, що ви думаєте про цей розділ? Як вам? Класно. Класно. Гаразд, тоді читаємо далі. Оповідка 4, у якій пояснюється, чому синій стає зеленим. Яка цікава назва. Навесні, коли молода травичка вже досить піднялася і набула насиченого зеленого кольору, Ліска з Андрійком вирішили завести цинамона на вулицю, щоб подихав свіжим повітрям і поживав молодої зелені. Базарні овочі – це непогано,
Але мама каже, що навесні вітамінів у них немає, а тваринкам також треба вітаміни. Як гадаєш, Березо? Запитала Ліска, витягаючи коняка з клітки. Мабуть, ти права, відповів Андрійко. Принаймні, мені мама вітаміни дає саме навесні. Хоча я й не хомяк. Тож друзі вийшли на подвір'я, і Ліска обережно опустила синього на траву. Звірятко не тікало, а потихеньку обнюхувало окремі трави. Ті, що йому подобалися на запах, з'їдало. Все було мило і спокійно. Хом'як вивчав нову територію, діти тихенько гомоніли між собою. Аж раптом, звідкись, стрілою вилетів великий смугастий кіт. Ліска з Андрійком не встигли навіть зрозуміти, що відбувається, як котяра підбіг до хом'яка, хопив його зубами за шкірку і щодуху побіг геть. Нарешті діти оговталися і почали перепитувати. «Ану, хулігане, відпусти хом'яка!» – кричав Андрій. «Негайно відпусти!» – верещала Ліска, не припиняючи погоні за котом. Вона таки не здогнала його і вхопила за хвоста. Очевидно, кіт не був готовий до того, що його переслідуватимуть, бо ж зазвичай саме він ганяється за своїми жертвами, а не навпаки. Він випустив свій об'їд і чимдуж погнав до найближчого підвалу. Ліска підняла перестрашного, нещасного і обслиненого хом'яка. «Ну все, все, заспокойся, маленький», – гладила вона Цинамона. «Налякав тебе той здоровило. Вже все позад. Давай подивимося, чи дуже він його покусав», – сказав Андрій, попідійшовши до Ліски. Діти уважно оглянули хом'яка та не знайшли жодних пошкоджень. «Везунчик ти у нас синій», – сказала Ліска. Потрапив котові в зуби, а немає ні потряпини. Хоча страху, мабуть, натерпівся. Ого-го! Сердечко калатає, ледь не вискочить. Хоча на шкурці звірятка не було ранок, Ліска вирішила для профілактики усе ж намазати його зеленку. І шубка синього набула смарагдового відтінку. Ліска з Андрійком пили чай на кухні і вкотре обговорювали подію дня. «Ну, Ліско, ти молодець! Не розгубилася, не розплакалася, як зробили б інші дівчата». Андрійка не приховував свого захоплення подругою. «А чим би допомогли сльози?» – кмикнула Ліска. «Поки я плакала, кіт зжерби цинамона і навіть кіхтиків не виплюнув». У коридорі задзвенчали ключі. Тато повернувся з роботи. Зайшовши на кухню, щоб привітатися з Андрійком, Олекса Мармизка зазирнув до клітки. «Ой! Що це?» Татові очі зробилися великі великі. «Ти ж синій, а насправді зелений. Хоча ні, не так. Ти зелений, хоча насправді синій. Так, щось я зовсім заплутався з кольорами. А що сталося?» – запитав він. «До чого наш синяк так позеленів?» Ліска з Андрійком засміялися і розповіли татові про те, як видирали хом'яка з пащі вуличного котиська. «Котяра, мабуть, перелякався ще більше, ніж ми з синім», – сказала з усмішкою Ліза. «Він так швидко тікав, як ви те бачив». Шубка синього ще досить довго була зеленою, але прикра пригода, яку він пережив, нічого йому не навчила. Йому було замало квітки і хотілося свободи. Данає, привіт! Привіт-привіт, я сподіваюся, що ви мене чуєте. Так, все гаразд. Доброго вечора. Супер. Привіт-привіт, вибачте за запізнення. Трішки потрапила у невеличку пригоду. Добре. О, Маша до нас іде. Я в такій самій пригоді був. Угу. Ти бачила, Данай, там Данір теж їхав довго. Да, бачила, це жах. Тож ми так сьогодні синхронізували. Добрий вечір, ви бачите за запізнення. Це я на вулиці робила іграшку для собаки. Ого, серйозне заняття. То для собаки? Для синя, не для собаки, а для синя. А що для цитиня? Не почув просто. Якусь з бумаги щось, якийсь бантик зробила, щоб не палку зв'язати. І так гратись.
Гарніше, ніж в магазині, я бачу. Клас. Бантики та окуляри для собак та котів. Угу. Окуляри для, для собак та для котів? Так, звучить круто. Данайло, куди їдете? А я їду додому. Я потрапила сьогодні в таку невеличку пригоду. В мене затрималися літаки, всі потяги. Тому я читаю для вас досить несподіваний обставин. Так. Пораз. Продовжуємо. Так, давай, поки ти в тунелі, я тут ще дочитаю трішки. Угу. Отже, оповідка п'ята, у якій цинамон тікає на свободу. До речі, Данай, цинамон – це новий хом'як у ліскій мармиску, тому що, так, ти бачила, напевно. Mm-hmm. Гаразд. Для Маші, щоб поясню, цинамон – це новий хом'як ліскій мармиску, тому що муху, коли вона потрапила до Андрійка, мама Андрійка випустила на волю, тому що Андрійко за нею не прибирав як слід. Ось так от. Гаразд. Оповідка п'ята, у якій цинамон тікає на свободу і приходить посилка з їстівною хаткою. Цікаво цинамон. Вже. Угу. Цинамон таки здійснив свою мрію – вирватися на свободу. Хто знає, чи малюк це планував заздалегідь, чи просто сточував зуби і мимофолі прогриз вікно у світ. Одного разу, вмившись і почистивши зуби, Ліска пішла на кухню, щоб порізати синьому яблучка та мокве. Вона завжди спершу годувала звірятку, а потім уже сідала снідати сама. Та, відкривши клітку, дівчинка там нікого не побачила. Вона стала мацати рукою у клітці, сподіваючись, що, може, хом'як спить десь під газетою. Але ні, там нікого не було. «Як же таке могло б трапитися?» – думала Ліска, оглядаючи клітку. «Ага! Ось ти що придумав!» Вигукнула вона, побачивши акуратно вигризану дірку у дерев'яному брусочку, до якого кріпилася сітка на клітці. «Мамо! Тату! Цинамон! Утік!» – закричала Ліска на всю квартиру. Коли батьки прибігли на кухню, дівчинка показала їм порожню клітку і вигризану дірку. «Ото башкетник!» – аж присвиснув тату. «Це ж він не один день гриз, точніше, не одну ніч». «І де ж його тепер шукати?» – сумно запитала Ліска. Разом із батьками вони обдивилися всю квартиру, зазирнули у кожен куточок, під кожну шафу і тумбочку, і ніде й сліду хом'яка. «Тоня, ну не засмучуйся, ти аж лагідно», – сказала мама. «Пам'ятаєш, як твоя муха із-під тумби вилізала, коли втекала від вас за мухою? Ну, повернеться і сніг. Захоче їсти – вилізе». Та Ліску не дуже втішили мамині слова. У школі цілий день вона думала про цинамона, була неуважна, через що навіть отримала зауваження від Ірини Григорівни. Повернувшись додому, дівчинка ще раз обшукала квартиру. І все марно. Не з'явився хом'як. Ні того, ні наступного дня. Не виліз він і через тиждень. Зате прийшла посилка з Америки від маминої двоюрідної тітки Нусі. Вона щороку присилала мармискам усіляких заморських смаколиків. Набори сухофруктів, фруктове желе в шоколаді, велетенські пачки з фісташок і багато чого ще. Після отримання чергової посилки від американської родички, Ліска завжди приносила у школу фісташки і пригощала навіть тих однокласників, яких, чесно, недолюблювала. Так-так, навіть тиміж що школа отримував свою порцію зеленавих горішків. Щоправда, друзям Ліска виділяла більше, але не забувала нікого. «Я ж не зараза якась бездушна», – примовляла вона. «Фісташки ж люблять усі, не тільки веселі, а й вредні», – зіркнула об'єктивніша. «А так, з'їдять кілька горішків, може, трохи потопрішають».
Розбираючи коробку з подарунками, Ліска знайшла дивовижну річ. Невеличку хатку з солом'яною стріхою. Темно-коричневі стіни, округлий вхід, дах у кілька рівнів. Така собі хатка, у яких живуть мешканці тропічних островів. Здавалося, що вона зроблена з невеличкого пенька, хоча, якщо придивитися, було видно, що там не по-англійськи. 100% їстівна. Мамо, глянь, яка хатка. Ой. Який же з усмішкою зауважив. От тільки цинамон її так і не побачить. Зітхнула Ліска, бо згадала, що її пухнастих друг у мандрах. Хоча дівчинка хиток примружилася. Вона так робила завжди, коли до її світлої голови припадала якась блискуча ідея. Я поставлю хатку в хом'якову клітку. Може, синій побачить зміни в інтер'єрі і повернеться? Ой, я б на його місці дуже пристрибав, сказав тато. Не хата, а мрія. Лежиш в сітих, резеш потихеньку. Ну, навіть ходити, коли це треба. А стомився стінку гристи, хоче ми в соломинку пожувати. Замріяно продовжував він. От ще б воду туди провести. От то б зажили, так? Та ви цілу рекламну кампанію провели, засміялася мама. Не знаю, чи чує нас синій, але якщо він не повернеться, то на нові апартаменти можуть знайтися інші клієнти. Через 10 днів, коли вже всі вирішили, що цинамон, мабуть, утік із квартири і подався у далекі світи, на кухні, де саме снідало сімейство мармузків, почулося шаруді. Прислухавшись, Ліска зрозуміла, що шум долинає з-за дверей. Провідчинивши їх, Ліска побачила дивовижну картину. Схудлий, запелюжений хом'як стояв на задніх лапках, стирав зі стіни шпалери і їв їх. Куток був увесь обгризаний. Наскільки ж він міг дотягтися? Ох, ти ж моє нещастя! Ліска взяла хом'яка і радісно почала обтрушувати і гладити його. А ми вже думали, ти втік назовсім. Твоя клітка відремонтована. Я розумію, маленький, що тобі там мало місця. Але чисто, завжди є їжа. А тепер ще й затишна хатка. Ти зможеш там ховатися, коли нікого не схочеш бачити. Ліска запустила хом'яка у клітку. Вона думала, що він одразу кинеться до їжі, бо майже 2 тижні не їв нормально. Але ні. Цинамон побачив новий об'єкт у своєму мешканні і одразу кинувся у свою. Таким активним і збудженим Ліска хом'яка ще не бачив. Він став кублитися біля хатки, гриз солому, вилазив на дах. Потім ніби трохи опанував себе, заспокоївся і взявся до роботи. Синій підгризав соломинки у в'язці, а потім методично витягав їх одна за одною, поки решта не випадала. Тоді він перебирався до наступної в'язки. Буквально за 10 хвилин розкішна хата перетворилася на обдерту. А цинамон не зупинявся. За годину нижній рівень покрівлі був ліквідований. Ех ти, тобі прислали хатку з самої Америки, а ти її вже майже розібрав, пожурила Ліска хом'яка. Та я тебе розумію, це ж цікаво. Шкода, що мушу бігти до школи і не побачу, як ти тут працюватимеш. Може, відпочинеш і почекаєш на нас із березою? Хом'як не відповів. Він узагалі слухав, що говорила Ліска, бо сам заходився коло верхнього рівня стріх. Та хитався, і було очевидно, що довго він не протримується. Після уроків Ліска та Андрій бігли до квартири мармузків, щоб подивитися, як порядкує цинамон у новому помешканні. «Добре, що я тобі хатку раніше встигла показати. Ти її тепер не впізнаєш», – готувала Андрійка Ліска. Виявилося, що вона й сама не була готова до того, що побачила. Вхіди, стінки трохи погризані, але дах повністю знесений.
а сувому і рівномірно притрушене все дно клітки. Це нам уже таке, як ти не збуджений вранці, тепер тихенько собі в куточку, закопавшись у шматки газети, як без хатько. А й справді, хто ж спатиме у хатці без хатько? Більше Цинамун не тікав. Він прожив у ліски більше 2 років і помер від старості. Тоді ж ліска вирішила, що більше ніколи не заводитиме хом'яків. Коли тато запитав, чому дівчинка, дівчинка серйозно відповіла. Гом'яки дуже мало живуть. Ти до них прив'язуєшся всім серцем, а вони йдуть. Вона зітхнула. Я знаю, це природно, так має бути. Але це дуже боляче – втрачати друга. Тому наступного разу я заведу собі кота. Або собаку. Собаку немає. А тут з мамою перезернули ще. Друзі, от я собі нарадила брати собаку, а то цілу ніч. Нічого, в мене собака нормальна. Ну, може, вона дуже добра. Вона дуже добра, але трошки така собі глупа. Зрозуміло. Але та, найголовніше, що зараз хворіє. Мамі треба її зараз лікувати, тому що вона тащить за собою задні лапи. Хай дуже скоріше. Іде, бух. Тащимо. Іде. Бух. Контон. Що таке? Це що, кінець? А ні, сажаємо скоріше на дужину собаку. Так, а тим часом ми підходимо до нової частини оповідок про ліску мармиску. Ця у нас називається... Ой, питання. А я не сильно налякав? Не знаю, коли написав привітання з днем народження, то воно, мабуть, не одразу зрозуміло, що це та хто це такий. Все нормально там було. Зрозуміло, я все побачила, і мені дуже-дуже приємно. Дякую величезно. Клас. Я отримала, посміхнулася в усі 32, і все. А скільки років Данаї? Мені вже 45. Ви старші, ніж мої батьки. А добре, не 45, мені 20. Поки що не 45. Я знаю, що в Окстаді кілька підліток. Це правда. От які ви розумні, ви дивіться. Не основ, слухай, не проведеш. Ага. Зрозуміло. Дана, а ти там що, ховаєшся від тих, хто перевіряє талони? Ні. Просто так зручніше? Просто так зручніше. Гаразд. Я сьогодні з талоном, я сьогодні не зайця. Гаразд. Отже, нова частина історії називається «Ліска-мармиска», а «Леська-хвеська». От так от. «Леська-хвеська» – це, мабуть, кукла, це не жива. Подивимось. Зараз подивимось. Це якась вона маленька, це леська-хвеська. А може це мініатюрна дівчинка така, просто вона мініатюрна, щоб її в карман. А ти класна ж подруга була. Попав в карман і мандруєш з нею. Супер. І дружимо. Так. І дружимо. Може хтось хотів би почитати? Не знаю. От не знаю, говорю. Ой, а можна я скажу? Так, давай. Так, ну що? Поки що немає охоти ніхто до прочитання. Немає. Добре. Бачу, ми з Деміром одні, тоді було нас більше, на пару людей, а зараз менше. Отак. Наверно, спати полягали. Все може бути.
От ці люди, які в них жили, я дуже спати хочу, але не відмикаюся, мені вже є важко зробити. Так, ну якщо вам хочеться спати, то ви нам кажіть, в разі чого завершимо трошки раніше. Та ні, ні. Ні? Гаразд. На 1,5 години. Угу. І їсти хочу, так. Я ще не їла перед уроком. Ой-ой, попроси, може хтось тобі щось зробить. Ні, ще братом їсть. Ой, які їсть, купаються. Даміра, а ти не хочеш нам почитати? Чи теж пізніше, можливо? Зараз нема. А можна я скажу, звідки я з'їхав додому? Угу. З причал. Угу. А звідки ви до неї їдете додому? А я їздила до родини, до деякої частинки родини, до своєї маленької сестрички, до Італії. І от зараз їду. Повертаюся. В Італію? Угу. Ого. Ага, так, занесло мене, так? Так, ви можете на італійській розмовляти? Ну, ще поки не вмію, але можу вам сказати привіт італійською. Чао, чао. Чао. Чао-чао. Чао-чао. Ну, привіт у всіх мовах легко. Шалом, ніхау. Вау, господи, поліглот. Нічого у нас собі, тут. Який поліглот, да. Шість. Неймовірно. Ну що, друзі, продовжуємо? Угу. Так. Давай. Мені починати? Давай, да-да-да. Угу. Оповідка перша, знову ж таки. Із якої читач дізнається, хто така Зуня і де ростуть банани? Хто така Зуня? І чому це вона влізла у книжку про Ліску? Так Зуня і є Ліска. Так називає її дідусь. І ми скоро дізнаємося, чому. Для Ліски канікули не були канікулами, якщо вона не навідувалася у село до дідуся з бабусю. Вона, звісно, любила і море, і дідуся, і їздила з батьками на чорноморські курорти у Болгарію. Планували навіть якось поїхати до Хорватії. Ліщина мама вирішила, що саме там їй слід шукати свої кори. У ліщиної бабусі дівуче прізвище було Міхневич, тож мама надумала собі, що її предки жили поруч із Бреговичами та Карджичами. Тато якось пробував її переконати, що, скоріш за все, її рід походить із сусідньої Білорусі, де живуть Захаревичі та Короткевичі, та мамі більше подобалася балканська бабусі. Тому вже кілька років вона переконувала сімейство спрямувати свої погляди на Хорватію. Погляди вони спрямували, обговорювали, які міста відвідують, та поки що Хорватія так і лишалася у планах. А поїздку в село довго планувати не треба. Швиденько зібрали рюкзаки, купили смаколики і на марш. То Ліска вже й тішиться, бо в селі почуває себе вільною. Не від обов'язків, бо вона допомагає бабусі Любі, а від постійного міського шуму і багатості. По простору, луки, річка. Про що ще може мріяти дитина, яка росте у місті і живе у покімнатній квартирі? Березо, ну скажи, що то за радість сидіти у чотирьох стінах готелю, їздити на екскурсії, коли всі ходять табуном, фотографуються табуном і табуном купують однаковісінькі сувеніри? Питала вона Андрійка, коли хтось із однокласників хвалився фотографіями з Франції чи Єгипту. Немає часу навіть роздивитися ту піраміду чи Ейфелеву вежу. А от у селі, багатозначно завершувала дівчинка. Андрійко погоджувався з Ліскою, хоча сам у селі бував нечасто, бо там жила не рідна його бабця, а лише двоюрідна. Ліска ж приїздила до села щоліт. Їй подобалося досліджувати природу самі з друзями, а ще краще з дідом. Дід Грицько добре розумів Ліску Мармиску. Коли він дізнався, як назвали його першу і поки що єдину онучку, довго плювався і навіть посварився з ліщиними батьками. Потім підійшов до крихітної рожевої дівчинки, загорнутої у конвертик, усміхнувся і сказав: «Не зватиму тебе ні Єлизаветою, ні Ліскою. Як же тоді? Ага, мала!» Дівчатка усміхнулася. «Будеш Зуною!»
батькам дід сказав, що зуня ту коротку відлізу. І завжди саме так називав він. Лізі дуже подобалося це ім'я. І вона дуже любила дід. Він лише на перший погляд здавався грубомичерством, а насправді був дуже-дуже. Тільки чомусь не всі це помічали. А може він навмисно приховував? Як равлик чи черепаха, наприклад, ховає свої ніжні тільці у міцну перту. Так і дід Грицько ховав своє добре серце за показною грубістю. Та Ліску він не міг цим надурити. Дід дуже не любив, коли Ліска тягалася з кошенятом. І не тому, що він був такий вредний, а тому, що турбувався про її здоров'я. Ну що то з ними тягнеш? Вони самі собі дадуть раду. А ти можеш підхопити якусь заразу. От хлистів. Чи лише бурча дідусь? І Ліска йому вірила. Дід замолоду був моряком, плавав по всіх усюдах і тому з власного досвіду знав про такі речі, про які ми знаємо лише з книжок. Саме від діда Ліска дізналася, що банани ростуть не на пальмах. Коли ж вона вирішила поділитися цими своїми знаннями з однокласниками, то повірили не всі. Так. Можна я зараз скажу, на чому вони ростуть? На траві. О, не може бути. Оце цікаво. Оце цікаво вже. Цікаво. Це книжки з рецептами прочитала. Класно. Так, бачиш, мені здається, тут якраз те, про що ти нам кажеш. Ага. Ну, ви дивіться, ви нам книжки рекомендуєте, про банани розповідаєте. То ви, звісно, мультидисциплінарний майстер. Угу. Так. А самі банани, так. А самі банани – це ягоди. Який жах. Оце ж несподіваний жах. Угу. Кавуни – ягоди, помідори – ягоди. Мені здається, що все взагалі на світі ягоди. Так, серйозно. Не бо що можна так назвати? Я зараз випив. Ого. Так, у мене тут зараз буде дуже темно, а зараз буде дуже світло. Ну, не дуже, але... Опа! Бачили? Бачили? Ого, це як? Ось це так, магія. Це магія. Ягідна магія. Угу. Гаразд, давайте дочитаємо. Все-таки цей розділ, цю оповідку першу. Бреши, бреши, банани! Завжди на пальмах малюють, зачіпався Богдан Головатий, який був ніби розумний, але дуже недовірний. Вірив тільки книжкам. Мені дідусь розповідав. Він сам бачив, не заспокоювалася Ліска. Байки тобі дідусь розповідав, не вгавав у собі Головатий. Ліска, мабуть, таки добралася б до його голови, бо не могла пробачити, щоб хтось ображав її дідуся. Та в клас саме зайшла Ірина Григорівна. Дізнавшись причину сварки, вона дала Богдану завдання – написати реферат про банани. Ми всі вже звикли. Що-що? А вчителька Ліски, яка сказала реферат написати Богдану, вона знала про траву та банани та про ягоди? Якщо й не знала, то точно дізналася. Мені здається, Ірина Григорівна знала. А я думаю, і саме тому вона і подумала трішечки про вчити голова того Богдана. Так. Ну, ми всі вже звикли до цих плодів, а насправді знаємо про них дуже мало. От Богдан нам і розповість про них наступного тижня. Богдан Головатий сердито глипнув на Ліску, але промовчив. Так, Ліска-мармиска провчила самовпевненого однокласника і захистила авторитет дідуся, бо ж він також не раз її захищав. Вже наступного тижня Богдан із захопленням розповідав про те, що, виявляється, банани справді є велетенською, найбільшою в світі травою. Ось так.
Ну що, не надумали, що нам почитати трошки? От недавно було 0-1, зараз вже 14. Ну чого так швидко время летить? Так у нас ще з вами є час. Що ви ото? У нас ще є 3. У нас вже 9. Ну, в нас також. Ну, ви кажіть. Але в нас ще є 45. Як захочете спати, завжди нам можете сказати. Ні, 45 хвилин. Так, ну що, хтось почитає нам, чи нам продовжувати? Може, я спробувати. Давай. Так, давай вирішимо. Письменники. Вкотре. Так, давай з тобою дочитаємо ось до сюди. Я його виділю маркером. Будь ласка. Оповідка друга. Оля Філіска стає мамою і їсть мед. Котів, особливо кошенят, Ліска дуже любила, хоча дідусь цього і не схвалював. Вона його годувала, вичистувала, піклувалася про них, як матуся. Тим паче, що бабусина Кицька, матя, не надто переймалася своїми дітьми. Вона народжувала кошенячі літа, але не завжди мала охоту їх годувати. Біло-сірого моркаша, який у серпні ходив за Ліскою хвостиком і не відпускав ні на мить, вона навчила пити молоко. Матя завіялась десь на гульки, а маленький сліпий клубочок вирішав на все село. «Бабусю, він хоче їсти», – повідомила Ліска бабусі Любі, яка саме доїла козу. «І що, по-твоєму, я маю робити? Як мамка не годує його? То що, я повинна з ним панькатись?» Бабуся трохи стерпилась, бо в неї було багато роботи і без котів. «Якщо хочеш, спробуй навчити його пити молоко. Давай я налью в миску». Ліска понесла мисочку зі свіжим теплим молоком у людню кухню, де вирішав біло-сірий клубочок. Поставила тарілку на підлогу, обережно взяла пухнастого і стала тицяти його носом у молоко. Спочатку кошеня продовжувала вирішати, потім стала слизувати білі краплинки з власною мордочкою. Так. Ну, дуже круто. Дякую тобі за те, що ти хочеш. Нема натхнення, щоб читати сьогодні? Немає. Щось. Шкода. Тоді наступного разу будемо чекати на настрій. У мене питання. А де ж Ліна? Ліна, хороше питання. Може, Ліна взяла відпустку? Все може бути. Я її минула, не можу розказати. Її нема, ну разом з тобою, не вичорниці. Десь загубилась. Ну, я сподіваюся, що наступного тижня вона все-таки знайдеться. Так, гаразд. Таміра, хочеш дочитати? Хочеш сьогодні вторник? Так, або сьогодні вівторок. О, ні. Що таке? Завтра середа, в мене напружений день. А що у тебе завтра? Спочатку англійська, потім танці. Жах. А тоді в мене ще, в мене ще перед цим, і ще було скалала, ну, це вже почались канікули на скалозні, і ще було вишивка. Вау! Оце насичений день. Угу. Та це ж коли в мене було там, були уроки, в мене були теж насичені дні. Але зараз зустріли. Зараз тільки. А, ну так. Да. Коли уроки, то в мене уроки закінчуються 11:30, ти не розумієш. А от сам прикол, що якщо я прийду на 12, а в мене станція на 12, що мені робити?
Хороше запитання. Це складне питання. Займатися в машині. Все, це легке питання. Ні, в мене не по комп'ютеру танці, в мене танці по такому. Ні, займатися в машині – це заняття онлайн з такою порукою. Так, гаразд. Таміра, може ти нам дочитаєш до кінця цього розвороту, скажімо так? Добре. Угу, Ліска знову тицяла його носом у блюдце з молоком. І нарешті мале почало потроху лискати. Ну, котячо, мамо, як тут у вас справи? Поцікавилася бабуся згодом. Бабусю, вона їсть, я навчила його. Ліску розпирало від гордості. Вона взяла тепле блухате створіння і притиснула до себе. Кошеня вразливо, але вже не від голоду, а від того, що Ліска його стиснула занадто сильно. Пробач, маленький, я просто, я тебе дуже, дуже люблю і страшенно рада, що ти вже не голодний. Ліска почула, що у двір зайшов дідусь і скоренько пустила малого муркаша в коробку зі шматтям, яка служила йому домом. Ти добре поїв, а тепер спи. Маленьким треба багато спати. Ліска погладила пухнастого по голові. І накажи дідусині, що я брала тебе на руки. Привіт, дідусю. Ліска бігла до діда Гриська. Ти вже будеш вдома, чи ще поїдеш на пасі? А можна я з тобою? Чи краще підемо сьогодні рибалити? Заторохтіла дівчинка. Дякуємо, тут ти акторочко. Дякую. Письменник, актор. Дякую. Взагалі, я зовсім не актор. Навіть нічого не актор. Не применш. Це ти поки що так думаєш. А ми вже бачимо талант. Я тільки дивлюся фільми. Це перший крок. Це перший крок. А я взагалі лише один вдома. Це один фільм, який я дивилась. Один вдома? Це хороший початок, нормально. Один. А я школу зараз. Тоді мами не було. А я зараз школу дивлюся. Сериал школу. Чули? О, так, чули. Український. Як ну, тобі? Гарно. Ви зараз на зупинці, ви нікуди не їдете. Да, я на зупинці. Давайте зупинка. Я не моя, як бачите, ще не моя. Я буду тепер по колу кружляти, поки не закінчимо читати лісу. Так. Гаразд, давайте дочитаємо цей розділ. Чекай, Соню, дай я передихну, сказав дід, витираючи рештуком в рук. На пасіку поїдемо зараз. У мене там є цуценя, так ти його не гладь. Має бути злий сторожовий пес, який не знає ласки. Добре, дідусю. Ліска дуже любила кудись йти, чи їхати з дідом Грицьком. Чи на велосипеді на риболову, чи на мотоциклі на пасіку, де працював дід. Він доглядав бджіл, качав мед. У нього був спеціальний комбінезон і капелюх із сіточку, щоб бджоли не кусали. Хоч він рідко їх одягав, казав, що уже не відчуває бджолиних укусів. Він все одно розповідав, що коли він тільки починав працювати з бджолами, то все його тіло страшенно розпухало від укусів. А тепер вирвався імунітет. Дід показував Лізі, як у вулику стоять рамки зі щільниками, куди завітають бджоли. А найбільше Ліска любила спілу мед. З молоком смакота неймовірна. Нічого смачнішого немає у цілому світі. Різні тістечка і тортики вона також любила. І мамин наполеони, тітчин тирамісу, усілякі чизкейки. Любила вона також бабусіні пиріжки. Я думала, що я ще спію після питання до щеняти збігати. Пограти. Але вже так
Це їм так темно на вулиці, вже не хочеться виходити. Ми якраз і заколихаємо. Не хотілося йти, коли вже було пізно. Але брат мене витягнув. Ну, іноді це дуже непогано, бо можна створити дуже прикольні історії. Але найсмачнішим для неї був мед з молоком. Так, пробач, я думала, ти що там. Дідусь стоїв козу і приносив каструлю в літню кухню. Ліска швиденько збирала ложкою теплу пінку, найсмачніше, що є в молоці, а тоді проціджувала його через марлю і наливала в чашку. На столі завжди стояла банка з медом, бо їй могло заманутися випити молока з медом вранці, в обід, на полуденок, увечері або й просто серед дня. Ліска могла не їсти супу чи картоплі, що вона частенько й робила, але не пити молока з медом – ні, це неможливо. Я не можу, знаєте, я цілий день, я не можу пожити зранку без меду до блінчиків. От не можу. Боже, млинці з медом, це взагалі, так. Це інший рівень. Так, це а молоко моя... з медом любите? Можна робити. Люблю. Так, люблю, але можна тільки без лактози. Ось питайте. Замовлення прийнято. Так. У мене теж мед на млинцях, це улюблене. Так. Ну що, продовжуємо тоді? Угу, так, тут ще трішечки цього. А що ж в мене не улюблене? Я не знаю. Зараз згадаю. А, в мене не улюблене, це варення з шишок. Варення з шишок, боже, це така штука крута. Данір, давай 5. Я тобі віддаю 5 сюди. А я взагалі не знала, що є таке. Друзі, з чаєм, зимою, варення з шишок. Боже! Це взагалі мені здається, щось. Я ніколи таке не пробувала таке. Я таке не пробувала. Навіть, Демір, ти можеш, щоб це мав варення з шишок? Вас погано було тут? Можна? Я тебе питала, чи можеш ти описати для наших друзів, що ніколи не пробували варення з шишок, смак варення з шишок? Ну, воно таке дуже солодке. Можна їсти шишку. Головне, можна їсти шишки. Клас. Можна принести в школу і говорити, а я це їм, я їм шишки. Ну, класно, сказав. Я ведмідь, я їм шишки. Отак можна казати. Клас. Треба ну, шоку. Класно, Маша. Продовжуємо про мед? Угу. Давайте закінчимо про мед. Давайте. Можна я скажу? Там бургери в салфетках, в пакетах. Та я іноді їв пакети. Ой. Ага. Цікавий вигляд. Це досить цікава така страва. Можна спробувати з медом наступного разу, може бути краще. Пакети? З медом? Але з'їсти можна. За вечерю піде. А їсти нічого. Хочу ні. Їсти. Ось там в мене серпеточка лежать. Буду їх їсти. Дуже навіть вихід. Так? Так. Тоді давайте закінчимо про мед вже. Бо ми вже до пакету прийшли. А про мед забули. Ну що ж. Мед густий, тягучий, пахучий, краса. Ліска любила перший квітковий мед. Прозорий, ніжний, духмяний. Любила також акацієвий, різкіший, темніший, але також не дуже густий. Подобався їй і липовий світ, розсякнутий цілющим ароматом.
А от гречаного меду для ліски не існувало. Вона не розуміла, чому він вважається взагалі найкориснішим. І була впевнена, що якщо він із часом загусеє, це неправильний мед. Дідусь якось розповідав, що справжній мед, окрім гречаного, не загусає. Тож якщо мед швидко гусне, значить недобросовісні пасічники годували бджіл цукровим сиропом, щоб вони робили більше меду. Правда, дід Грицько також інколи підгодовував бджіл у дощові роки, коли бджоли не мали можливості назбирати досить нектар. У дідуся правильний мед, найсмачніший, найсолодший, думала Ліска, вмощуючись до столу і витягаючи ложку для меду. Цікаво, чи дідусеві бджоли вже встигли наносити нового меду? І як виглядає сторожеве цуценя? Ось я не забуду, що воно було маленьке, але от моя собака постійно гавкає на переході. Ну от зараз якраз дізнаємося, чи збігається опис Ліски зі сторожовим цуценям і твоїм цуценям. У мене ще малюсіньке місце. Що ви, друзі, готові ще на один? Ну, готові ще на один розділ? Чи почнемо про сторожового пса вже наступного тижня? А ви підете спати, якщо вам потрібно або хочеться спати? Так. Машо, ти куди впала? Тікає від тягот вибору. Розумію. Від цього тікає? Від тяготи вибору. Від тяготи вибору. Я б могла зараз піти поїсти, бо дуже голодно, вона не бурчить. Що-що? Я б могла зараз піти поїсти. Окей. Ну що, Даміра, відпустимо Машу. І дізнаємося про сторожового пса наступного разу. Ти що кажеш? Давайте можемо, знаєте що? Можемо з вами погодитися на компроміс. Ми можемо прочитати ще, наприклад, три сторіночки, і тоді Маша зможе піти їсти, і ми ще і відтягнемо кінець козачок. Як вам таке? Добре. Єсть, так? Хочу. Ну що, потерпиш ще три сторінки? Не знаю. Ось цю і ще дві. Ось дивися, тут якраз зірочка. А якщо треба лягати спати, можна піти. Та я не тільки спати хочу. Я і їсти хочу. А мені можна з вихідною камерою. Я ну, не принесе. Давайте тоді наступного разу будемо читати, напевно, так? Щоб... Yeah. Да, щоб нікому... Все. Тоді наступного разу впевниться, що всі поїли, щоб ми могли за мною. Я постараюсь поїсти, бо я не дам лише просто згуляти. Так. Гаразд. А можна я скажу? У мене були святкові почти. Майже святкові. Тому що в неділю буде вже свято, день народження. У неділю в тебе день народження? Почему у тебя так быстро? У меня еще 29-го. Почему так долго ждать? А, почему швидко подъедет? Так. Да, да. О, можно сказать? 31 липня, да. День любови до бездомных собачек.
Турняшок, точніше. Так, це день любові до бездомних собачок. Круто. Це дуже круте свято. Сподіваюся, що кожен... У мене, наприклад, дворняга. Класно. Запутала її. Ну, добре, друзі. Тоді дякуємо вам сьогодні за ваш час. Дякуємо за те, вам що слухали. За те, що ви читали. Все. Тоді зустрінемося наступного тижня. Так. Goodbye. Ну, добре. До наступного тижня. Гарної вам поїздки додому. Дякую. А вам гарного, гарної ночі і гарної смачної їжі. Дякуємо, що прийшли. Па-па. Па-па. До побачення.